16:00 на ефірному годиннику. Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії для вас працює Галина Виговська. Вітаю. Перший день весни і перші жертви на дорогах. На розі вулиці Вапняної та Хаджибейської дороги сталася аварія. Водій автомобіля ВАЗ-2110 їхав вулицею Вапняною з пасажиром в бік Хаджибейської дороги. Йому назустріч рухався теж ВАЗ, тільки 2115, за кермом якого був 23-річний хлопець. За попередньою інформацією, на перехресті молодик не впорався з керуванням та допустив виїзд на смугу зустрічного руху. Результат – двоє постраждалих – водій і пасажирка десятки, яких доставили на обстеження в міську лікарню. За словами батька ймовірного винуватця аварії, його син не постраждав. Ваша, да, машина? Ваша, да, машина? Ну, моя. А як її зайшло? Ну, це я не я добавляю, що син зайшло. А з сином що? Нормально все? Нормально. При чому? Копи перевірять Одеський центр соціально-психологічної реабілітації дітей на вулиці Героїв Крут. Нагадаю, днями патрульна Зоя Мельник на своїй сторінці у Фейсбук повідомила про те, що у закладі не все добре. За її словами, це тюрма для дітей, де забирають телефони, підслуховують розмови і навіть спостерігають за вихованцями через відеокамери у вбиральнях. У самому ж центрі все заперечують, тож у ситуації розбиратимуться співробітники поліції. Зазначену інформацію зареєстровано та київським відділом поліції розпочати перевірку, яка на даний час триває. Попередньо можна сказати про те, що в центрі існує затверджений порядок спілкування вихованців з рідними, які погоджуються також із службою у справах дітей, а також обмеження користування засобами зв'язку під час навчального процесу. І зниклих туристів з Одеси вранці знайшли в районі гори Мала Говерла в Карпатах. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій повідомляють, постраждалих транспортували до найближчого населеного пункту. Там їх оглянуть медики. Нагадаю, вчора до служби порятунку надійшло повідомлення, що двоє людей, чоловік і жінка, заблукали, коли спускалися з Говерли в бік долини Козьмищик. Причому туристка отримала травми під час сходження вниз. Пошуки ускладнювалися відсутністю зв'язку і погодними умовами. Сніговий покрив обмерз. Була загроза сходження лавини. Справа «Червоних зір». На черговому засіданні суд ухвалив витребувати оригінали документів купівлі приміщень санаторію на вулиці Бернардаці. Їх мають надати Державний нотаріальний архів та фірма, яка наразі володіє будівлями санаторію «Червоні зорі» – ТОВ «Будлайф Інвест». Однак представник цієї фірми каже, паперів немає і не повинно бути. На момент купівлі санаторію власником «Будлайф Інвест» був Вадим Тарасов, мешканець Донецька. На думку адвоката фірми, у цього чоловіка і мають бути всі потрібні документи. Це позиція клієнта, який не є стороною правовідносин по куплі-продажі. Тобто ці документи повинні бути або у Укрпрофздравниці, або ж у другого відповідника Тарасова. У Будлайф Інвест цих документів бути не повинно. Законодавство цього не передбачає. Водночас адвокат позивача «Укрпрофоздоровниці» каже, зв'язатися з фірмою «Будлайф Інвест» не вдається. Компанії немає за адресою, за якою вона офіційно зареєстрована. Відповідно до реєстру юридичних осіб, ТОВ «Будлайф Інвест» розташоване у Києві у житловому будинку. Не вдається зв'язатися із його нинішнім директором – одеситкою Ларисою Колбасюк. Її ніхто не бачив, не знаю, можливо, адвокат її бачив хоч в очі, хоч одного разу. Я не знаю, тому що постійно змінюються представники, а вона, ну от як я зазначила сьогодні в судовому засіданні, що я безпосередньо направляла адвокатські запити на місце реєстрації безпосередньо підприємства до Києва, і там зазначено, що дане підприємство за адресою не знаходиться. Нагадаю, «Укрпрофоздоровниця» оскаржує у суді право власності приватної фірми на нерухоме майно «Червоних зір». На одній з останніх сесій міської ради ця компанія отримала в оренду землю, на якій розташоване санаторії. Правоохоронні органи Одеської області та місія ЄС прикордонної допомоги Молдові та Україні об'єдналися у міжвідомчу регіональну групу. Разом боротимуться з транскордонною злочинністю. Протокол про співпрацю сторони підписали сьогодні, 1 березня. Для Одеси в цілому характерна також боротьба з торговлею людьми.
угоны, в том числе с перемещением автотранспорта, как на Украину, так и из Украины. Ну и, естественно, это борьба с организованной транснациональной преступностью. Ни для кого не секрет, что Одесский регион это подвержены, скажем так, этой болезни, когда лица, которые представляют зарубежные государства, не буду называть какие, но они, к сожалению, создают оперативный дисбаланс ситуации у нас в регионе. И совместно с всеми службами мы еще плотнее будем работать, выявлять риски. Державних службовців, силовиків та військових навчатимуть зовнішньої політики. В Одесі відкрили представництво Державної дипломатичної академії. Воно працюватиме на базі Одеської філії Міністерства закордонних справ. Періодично у представництві планують проводити навчальні семінари. Наразі у ньому працюють два викладачі. Зовнішня політика більше не є чисто справою Міністерства закордонних справ. Я вам скажу так просто. Безліч контактів відбувається по лінії силових відомств, по лінії регіональних адміністрацій. Тут є багато, генеральних консульств, з ними теж треба працювати. Тому є представництво МЗС саме в Одесі. І ми вважали за доцільне, щоб ми теж допомогли, так би мовити, нашим науково-освітнім потенціалом до цього долучитися. Зазначу, це перше представництво дипломатичної академії у регіонах. Експерти визнали реформу децентралізації однією з найуспішніших. Завдяки їй місцеві громади отримали значно більше повноважень. Зокрема, збільшився фінансовий потік. Минулого року місцеві ради заробили 268 мільярдів гривень проти 68 у 2014-му. А профіцит місцевих бюджетів склав 12 мільярдів за дефіцитом держбюджету. По-моему, с бюджета до миллиарда гривен на сегодняшний день бюджет составляет более 9 миллиардов гривен. Далее, реформа образования. Мне кажется, это одна из самых важных реформ. И, собственно, она стартовала только в 2018 году, но уже есть ощутимые изменения и результаты. То есть сегодня порядка 340 миллиардов денег появилось в громадах. То есть этих денег раньше просто не было. То, что сегодня громады, такое как бы движение, да, формирование ОТГ, немножко, конечно, не такими темпами, как шло изначально, но в любом случае, что люди понимают, что действительно это необходимо, без этого никуда мы не денемся. Более того, что сегодня государство финансирует, помогает, да, таким громадам. І на цьому поки все. Більше новин ви побачите вже в наступному випуску о 18-й годині. Але не перемикайтесь, попереду ще багато цікавого. Далі ефір 7-го каналу продовжує проект «Лайф».